Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. Далі всі студії будемо аналізувати головні події уже 423-ї доби Великої війни Росії проти України. Ну, а починаємо з такого. Сьогодні інформація приємна нашому вуху, так би мовити. Це бавовна на окупованих територіях. І от, зокрема, в Мелітополі. Сьогодні вранці пролунав вибух. Про таке повідомив міський голова Іван Федоров. За його словами, ранкова бавовна сьогодні завітала у тимчасово окупований Мелітополь. Давайте послухаємо його повідомлення. Жителі повідомляють про глухий одиночний вибух, який було чути в північних районах міста. Заметушилися і окупанти, відправили швидку поліцію і пожежну в сторону району Нового Мелітополя. Крім того, на тимчасово окупованому півострові сьогодні працювала ППО, принаймні про таке повідомляють окупанти. Заявляють про те, що в Криму спрацювала система протиповітряної оборони. Як заявив самопроголошений глава Криму Аксьонов, жертв немає. Ну і його, за його словами, система протиповітряної оборони відпрацювала в небі над Кримом, а руйнувань і жертв, сказав він, немає. Аксьонов закликає мешканців окупованого півострова, цитую, дотримуватися спокою. Ну і до слова, знаєте, дивні речі відбуваються не тільки на окупованих територіях, а і безпосередньо на території Росії. Наприклад, сьогодні ранок зустріли у підмосковних Любарцях, ну, скажімо так, дуже неспокійно. Зараз покажемо вам і кадри масштабної пожежі. У Підмосков'ї спалахнув цех з утилізації пластику та гуми. Площа займання сягнула 1500 квадратних метрів, дим видніється за декілька кілометрів, ну, як ви бачите, зокрема, і на цьому відео. Ну, і очевидно, що запах також. Наразі пожежу, як повідомляється, ліквідували. Тим часом у Курській області Росії скаржиться на обстріли. Там кілька сіл без світла. Губернатор Курщини Старовойт заявив про нібито обстріл з боку України. Без електрики залишаються кілька сіл. Як він заявив, зафіксовано понад 20 прильотів. Жертв і руйнувань у населених пунктах немає, але пошкоджено мережі електропостачання. Без електрики залишаються жителі села Обеста і Локоть та Новоіванівка. Ну і за словами губернатора Курщини, бригади поки що не відновлюють електрику, бо, цитую, це небезпечно. Ну і крім того, у Білгороді знайшли ще один вибухонебезпечний предмет, начебто, і через це з будинків евакуюють тисячі людей. У російському Білгороді недалеко від місця вибуху бомби з російського літака виявили вибухонебезпечний предмет і евакуюють 17 багатоквартирних будинків, повідомив губернатор Білгородської області Гладков. За його словами, цитую, саперами був знайдений вибухонебезпечний предмет. Вибухотехніки Міноборони РФ ухвалили рішення його знешкодити на полігоні. Оперативним штабом ухвалено рішення провести евакуацію 17 багатоквартирних будинків у радіусі 200 метрів. За попередніми даними, це понад 3 тисячі осіб, які, власне, проживають у відповідному радіусі. Усім, кому буде необхідна допомога з тимчасового розміщення, пообіцяв Гладков, вона буде надана. Ну і повідомляється, що людей вивезуть у місця, де нібито є вода і харчування. На це виділили 90 одиниць транспорту. Ось такі речі протягом сьогоднішнього дня відбуваються в тому числі і Росії, на тому числі вже російські території. Ну, але зрозуміло, що всього цього могло б і не бути, якщо б Росія не розпочинала війну проти України і не атакувала нашу територію. До речі, щодо їхніх атак. Сьогодні вночі вони знову використали шахеди по території України і атакували наші міста іранськими дронами. Повідомили про таке в наших повітряних силах. Отже, вночі сьогодні
В ніч на сьогодні, точніше, окупаційна армія атакувала територію України ударними дронами камікадзе іранського виробництва. 4 із 5 запущених безпілотників було знищено нашими військовими. Повідомляють про таке, знову ж таки, повітряні сили Збройних сил України. Ну і, зокрема, увечері 21 квітня близько 19 противник атакував Україну із південно-східного напрямку ударними дронами камікадзе. Йдеться у цьому повідомленні. Знищили ворожі безпілотники, сили та засоби протиповітряної оборони, а знову ж таки командування «Схід» у взаємодії із Національною гвардією, повідомляють в наших повітряних силах. Ну і стосовно якраз російських атак, і що вони все ж таки виснажують, зрозуміло, нашу систему протиповітряної оборони. От, зокрема, в повітряних силах кажуть про те, що атаки РФІ по критичній інфраструктурі дійсно суттєво виснажили нашу ППО. І, зокрема, про таке повідомляє речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, посилення протиповітряної оборони почалося не зі вчорашньої зустрічі в форматі «Рамштайн», зрозуміло, але так чи інакше, от впродовж цього осінньо-зимового терору по енергетичній інфраструктурі наша система протиповітряної оборони суттєво виснажилась, як каже він. Давайте послухаємо детальніше Юрія Ігната. Атака по критичній інфраструктурі шахедами та крилатими ракетами суттєво, скажімо так, виснажила нашу ППО, і нам потрібно постійно її підсилювати. Ми маємо весь спектр західного озброєння, яке нам обіцяли партнери, щоб пазл склався, його треба доповнити ще F-16-ми. Зрозуміло, що цього очікують і пілоти, і вся Україна. Ну і, зокрема, протиповітряна оборона, власне, була пріоритетом вчорашньої зустрічі у форматі «Рамштайн». Про таке заявив і очільник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він заявив, що під час зустрічі контактна група насамперед зосередилася на посиленні ППО для України. Давайте послухаємо. Україна зараз більше потребує посилення протиповітряної оборони, і з цим погодились усі учасники «Рамштайну». Додаткові комплекси ППО та боєприпаси до них – пріоритет номер один у найближчій перспективі. США продовжать залучати партнерів та союзників, наголошувати на тому, щоб Україна отримувала найсучасніші системи ППО. Ну, а генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг за підсумками «Рамштайну» повідомив про наступне. Знову ж таки, головним питанням, яке обговорювалося, була протиповітряна оборона. США оголосили про додаткові ракети для 4 батарей «Петріот». Інші країни також активізуються, за словами Столтенберга. І до України раніше вже доставили «Насамс» від Норвегії та деякі системи від Італії та Франції. Також Столтенберг додав, що захист неба може здійснюватися як з наземних систем, так і з літаків, але, за його словами, зараз основна увага приділяється саме наземним системам. Послухаємо. Україна отримала декілька літаків із Польщі та Словаччини. Я вважаю, що потрібно постійно проводити оцінку і обговорювати питання нових систем, у тому числі літаків. Але я вважаю, що найважливіше забезпечити, щоб усі системи, які вже є в Україні, працювали належним чином. А це означає, що нам потрібна величезна кількість боєприпасів, запасних частин, технічного обслуговування, ремонтних засобів, щоб гарантувати, що тисячі систем, включаючи багато систем ППО, працюють як належить. Тому я вважаю, що підтримка систем, що вже надані, настільки ж важлива, можливо, навіть важливіша, ніж обговорення нових систем. Але, власне, не протиповітряною обороною і авіацією єдиною. Також в рамках засідання антипутінської коаліції прийшла й зустріч представників так званої танкової коаліції, на якій обговорили наступне. У Польщі створять центр технічного обслуговування для німецьких танків «Леопард». У червні 250 українських військових почнуть навчання на американських танках «Абрамс», і це навчання триватиме 2,5 місяці, як повідомляється. Крім того, дуже ймовірно, що Україна отримає більше, ніж 31 танк «Абрамс» від Сполучених Штатів, які раніше були обіцяні нам, адже на 31 танк необхідно 124 людини, а навчатимуть вдвічі більше. Ну і також завдяки постачанню танків «Леопард»
«Леопард» вдалося створити 9 механізованих бригад, що, на думку Ллойда Остіна, має посилити Збройні сили України на полі бою. Ну і крім того, вже сьогодні стало відомо про те, що Іспанія планує найближчими днями відправити Україні обіцяні танки «Леопард». Зокрема, про таке повідомив міністр закордонних справ країни. За його словами, Іспанія планує найближчими днями відправити в Україну 6 із 10 обіцяних танків «Леопард». А після цього, знову ж таки, за словами очільника іспанського МЗС, буде другий пакет із ще 4 танками. Ну і, власне, міністр додав, що Іспанія буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Детальніше про підсумки вчорашнього засідання «Рамштайн» будемо говорити далі із Ігорем Романенком. Це військовий експерт, генерал-лейтенант, а також засновник благодійного фонду «Закриймо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий день. Доброго дня і вам. То, на ваш погляд, чи задовольнив 11-й «Рамштайн» наші потреби? Принципово кажучи, оскільки не вирішили питання по базовому літаку НАТО, то, на мій погляд, ні. Але там проведена дуже потрібна нам на поточний час робота щодо забезпечення чергового етапу, я би сказав, завершального перед контрнаступальними діями. Ну і крім того, зрозуміло, щоб проводити контрнаступальне, нам треба завершити в якомусь вигляді, який би потім сприяв проведення контрнаступальних дій. Це нашу оборонно-стратегічну операцію, етап на сході нашої країни оборонної операції, де більше 1200 кілометрів ведуться запеклі бої, як ми знаємо. І там ворог, підрозділи, частини просувається вперед, повільно, але просувається. І, значить, ці частини, оборонці наші, виконують дуже важливе завдання оборонної стратегічної операції щодо зупинення, навіть на тактичному рівні, скажімо, цього просування, щодо знищення великої кількості живої сили і техніки противника і переведення його до стану оборони. Цей час ми виграємо для того, щоб формувати свої стратегічні резерви, тобто завершувати підготовку до контрнаступальних дій. Поки погода не на рівні такому, щоб застосовувати важку техніку, крім того. Ну і треба завершити, бачите, це ж йдуть заяви відповідні про те, що виконуються завдання, обіцянки, які надавались по поставкам техніки. Тобто треба, щоб вона зайшла в Україну. Чим більш високий буде потенціал озброєння військової техніки, треба розуміти, що з цією технікою повинні зайти обслуги, які навчались на цій техніці, мається на увазі і на «Леопардах». Ну, я не буду перераховувати на всій техніці, яка нам потрібна, і, значить, не по ходу, якби вводити цю техніку. До речі, є негативний досвід росіян в минулому році. Вони там 4 арміям ставили завдання сформувати по корпусу. Результати: 4 армії змогли сформувати тільки один корпус. Більше того, це як резерв у них був. А застосовувати його не як потужну одиницю змогли, а от формували і по ходу відправляли там, де у них палає частини з'єднання, ну і ефект від застосування був, зрозуміло, не такий, який би хотіли вони отримувати. Тому у нас є свій досвід, у нас є вимоги як натовські, так і свої збройних сил, значить, не тільки теорія, а вже і практика, яка показує, що це треба терпляче виконувати завдання щодо стратегічної оборонної операції, формувати в повному обсязі тим можливостям, які були розроблені і узгоджені, цей стратегічний кулак, і потім його обрушувати на голову ворога. Тому цей процес відбувається. Крім того, на «Рамштайні» дуже важливо, безумовно, боєприпаси,
Ну, наприклад, на 2 мільярди євро Євросоюз обіцяв 1 мільярд снарядів, але коли настало питання, дякую їм, процес якби починається, але потім почалась ділюшка цих 2 мільярдів, хто і як буде це виконувати. І мільярд на Європу, а потім ще мільярд, хто надасть на цей час. І французи заперечують такий підхід, європейські кошти якби кудись. Але, ну, зрозуміло, там у всіх можуть бути з цього приводу свої інтереси, а нам потрібно, щоб якомога швидше цього калібру 155-го боєприпас зайшов, тому що нам потрібно як на оборонні дії, як ми вже з вами дивилися, так і на контрнаступальні. Тим паче, там великий розход боєприпасів, вони потрібні. Крім того, принципове питання для нас боєприпаси для засобів протиповітряної оборони і самі засоби. Дуже добре, що все ж не 2, а 3 батареї. В свій час ми з вами обговорювали у вас в ефірі, що Нідерланди спочатку заявили, що передають батареї, а потім, мабуть, їх там старші брати позатискували, що тільки пускові установки, тільки ракети до цього. Але ж за підсумками вирішили, щоб показати, що всі 3 батареї надаються. Це дуже добре. От, хоча недостатньо. Ну, от сам ті прийти від французів з італійцями, нам треба з потужності. І крім того, поки що з цього, що анонсовано, ці патріоти прийшли з дальністю до 80 кілометрів. Це майже такі, як у наші С-300 радянського часу. А нам потрібно, ми ж просили, ну, можливо, і ракети і такі поставлять, на дальності 150 кілометрів. Тобто, наприклад, щоб боротися з цими керованими авіабомбами, які в нас лінії зіткнення росіяни застосовують на півдні, нам треба така далека рука, щоб їх носії збивати. Це ефективний засіб боротьби. Ну, тут анонсовано було от так. Ну, для початку хай так, але ж потім може поставити ракети на те, щоб мати такі дальності. Ну, і потрібно теж засоби підтримки дій. Не перераховуємо, які саме, але підтримуємо. Тобто контрнаступальні дії здійснює наша піхота. Вона повинна бути, ми цінуємо свого солдата, вона повинна бути на бойових броньованих машинах. Щоб бути успішними в діях, тим паче контрнаступальні, крім того, треба згадувати, що вони там досить оборонні рубежі зміцнили, побудували, це все треба пробивати. Це дуже непросто. Тобто їх на землі потрібно підтримувати танками, про які вже йшла розмова. А тепер все це з повітря треба захищати, тобто не давати ворогу ворожої авіації діяти по всім цілим нашим на землі. І крім того, підтримувати нанесенням ударів з повітря. І тут потрібні нам саме літаки, про які йдеться, і все ніяк, але ж там армійська авіація, десь нам допомагають радянські і літаки радянські, їх можливості поки ще недостатні для того, щоб ефективно захищати все це з повітря. От намагається якось, ну, за рахунок артилерії, якщо немає авіації достатньо, то вирішується за рахунок ракетних військ і артилерії. Тому союзники, вони це як військові фахівці розуміють. Питання у тому, як це реалізувати, щоб це відбулося не колись десь, а вже під ці контрнаступальні дії, які, ну, скоріше всього, в травні можуть початися. Угу. Ну, от якраз The Times пише про те, що силам оборони України зараз критично не вистачає контролю неба для того, аби спинити росіян. І Єнс Столтенберг, генсек НАТО, за підсумками Рамштайну, говорив про те, що замість авіації, поки союзники сконцентрувалися якраз на наземних системах протиповітряної оборони для України. Чи можна взагалі за допомогою потужних систем ППО компенсувати відсутність авіації або дефіцит авіації? І як ви думаєте, чи встигнуть наші союзники до початку контрнаступу дійсно от настільки суттєво посилити нашу протиповітряну оборону? Компенсувати – ні. Але сприяти тому, що все ж просуватися вперед і виконувати завдання, ну, спроможна. На цьому зосереджуюся. Хоча дивіться, яка схема. Американці, які ті ж F-16,
розмова йде, і на ці літак якби десь навчання союзники обіцяли. Ну, гібридна війна, тому інформація закривається, які вважають наше воєнно-політичне керівництво, і це вірно. Але, значить, були заяви політичні, да, їх за язик, як кажуть, ніхто не тягнув, що да ми не заперечуємо, це як по танкам, так зараз з літаками, що якщо десь хтось, які країни нададуть і все таке інше. Були заяви таких країн. От історія як з танками. Ми дякуємо німцям, то канцлер Шольц сказав, я даю, але тільки після того, як ви, значить, рішуче підтримуєте і скажете, що ми даємо теж. Ну, сказали, все почали давати. Абрамси повинні були з'явитися до кінця цього року чи початку нового. Опять американці, ну, вже пішли на зустріч. Сказали, що тут от і вже останні анонси були відносно того, що навчання почнеться в липні. В липні. А коли ми очікуємо контрнаступальні дії, виникає питання. Більше того, значить, зразу заявлено, що з обідненим ураном снарядів не буде. І більше того, що корпуси танків «Абрамси», які значить, вилівались там, виготовлялись із залученням цього об'єднаного урана, теж будуть мінятися. Безумовно, на все це значить, потрібен час, хоча зрозуміло, що їх тисячі таких танків у американців є. Це позиція? Безумовно. Крім того, по літакам. 46 літаків в Австралії. От я, коли там дискусії йшлись, я казав, добре, F-16, але відстоював F-18 штурмовик, тому що він більш пристосований до наших побитих аеродромів. І все таке інше. Ну і його можливості як універсального літака, це ж ви розумієте, одна справа. От я був на американських авіаносцях і експлуатації, застосування, тим паче БВМ літака, воно відрізняється. Він більш потужний. 46 на складах, які вони намагаються, вивчається питання продажу приватної компанії. Вони б готові були якби знайти там схеми без питань, передати там Україні. Але ж побоювання, що це приведе до ескалації, а потім далі, якщо розсуждати, приведе до можливого застосування зброї масового знищення і таке інше. Тобто їх військовий, той же Остін і той же Міллі розуміють, що це таке проводити контрнаступальні дії в умовах, коли потенціал воєнний наших сил оборони менше, ніж угрупування російського. І ми другий рік в таких умовах воюємо, змінюємо, підвищуємо свій потенціал. Але по суті це так. І тому наскільки нам потрібна підтримка з повітря? Ну, от така непроста боротьба йде нашого воєнно-політичного керівництва за ці позиції, які є. Тобто це не питання. Їх льотчики є китайці. Китайці в Другу світову війну, коли боролися з японцями, значить, закупляли, там діставали будь-як літаки і запрошували добровольців американських на ці літаки. Ну, так, треба просто тому ж Китаю визначитися, де агресор, де не агресор. А всі зараз, значить, просунулись вперед за мір. Да ми за мір з самого початку. І за зупинення. Але треба розуміти, якщо от в такому рівні зараз, чи там якось, не на кордоні 91-го року, то це потурати агресору. Ми цього прагнемо всім там європейцям, всім світом прогресивним, чи не цього. Тому непроста ситуація, але ми, не зважаючи на все, готуємося і підготуємося до рішучих дій. Пане Ігоре, ще цікава заява на полях Рамштайну прозвучала від міністра оборони Німеччини. Він сказав, що, цитую, це абсолютно нормально, щоб атакована сторона могла вражати об'єкти на території противника, ну, окрім цивільних. Чи слід, на ваш погляд, вважати це, ну, таким завуальованим натяком, можливо, відносно передачі нам далекобійних ракет? Ну, це досить незавуальовано. От німці останні півроку, ну, просто молодці. Петреус, питання навіть не то, як, ну, для нас важливо, да, що будуть постачатися засоби дальнобойні, це принципово. Наші генерали Залужний і Забродський писали ще коли, говорили, ну, треба ж,
тільки суто з військової точки зору, хоч підтягнути наші можливості. Нема ракетних комплексів, да, по, щоб можна було нанести удари, тому що це вага на одні ці дальнобойні засоби, а там тисячі життів наших військових, розумієте? І просили про це. Але питання не тільки в тому. Питання зміни в думках керівництва західних країн в тому, що міжнародне право ведення війни, яке Україна дотримується, воно вимагає, ну, надає можливості таких підходів. І це дуже добре, тому що змінилось не тільки у Петреуса чи у Шольца, там, а інших керівників в Європі і в світі, не тільки. Що вони агресори, вони напали, ми маємо повне право. Прийде той час, коли ми використаємо їх землю. Ми тоді в Україні 14-й рік, які втрати несли, тому що не могли заходити, не могли обстрілювати, а вони там витворяли, що, потураючи всі міжнародні там правила ведення війни, законодавства, все таке інше. Але життя – це бумеранг, і він росіянам повернеться. І, скажімо, той, хто кине тепер в їх бік, це буде наші сили оборони, причому вдало. Пане Ігорю, я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо Україна». Говорили про підсумки 11-го Рамштайну, ну от, зокрема, про посилення нашої протиповітряної оборони заявили і союзники, і українське військово-політичне керівництво. А, крім того, так само ми бачили заяви щодо укріплення і танкової коаліції, тому, так би мовити, броньований кулак української армії будуть зміцнювати. Ну, а росіянам, що ж, нічого не залишається, окрім того, як продовжувати закидувати нас живою силою на полі бою. У військкомат уже 17 років. Мобілізація Росії дійшла і до нещодавно окупованих українських міст. Призову підлягають чоловіки із 1996 по 2005 рік народження. Це вкладається у зміни, які були напередодні затверджені в РФ вже цього року, а саме зміну призовного віку, що, ну, по суті, розширює вікові рамки для призову. Тих, хто ухиляється від служби, розшукуватимуть та притягати до відповідальності. Тож, російські окупанти на Донбасі планують використати для мобілізаційних потреб і ті людські ресурси, які до цього, власне, уникли через вік або ухилення, знову ж таки. Ну, і тих, хто проживає на новоокупованих територіях, це так само стосується. Тому далі будемо аналізувати, яка ситуація, зокрема, на територіях Донецької та Луганської областей. З хвилини на хвилину до нас в ефірі приєднається журналіст «Донбас Реалії» Олександр Демченко. З ним поговоримо, що зараз відбувається на наших тимчасово окупованих територіях Донбасу, яка там, власне, ситуація, чи залишаються, власне, ще там люди, які підпадають під фактично примусову мобілізацію, тому що ми розуміємо, що росіяни таку практику почали проводити навіть ще до початку повномасштабного вторгнення, ну, вочевидь, якраз і готуючись фактично до Великої війни. І от такі перші повідомлення про фактично примусову мобілізацію до російської армії надходили ще з кінця 2021 року. Ну і протягом, власне, квітня цього року російські окупаційні адміністрації Донецької та Луганської областей видали так звані укази про проведення призову на строкову службу на підконтрольних їм територіях. Тому ми бачимо, що от намагаються вони знаходити більше людей для того, аби їх примусово включати до лав окупаційної армії. Ну і, зокрема, окупаційні адміністрації повідомляють, що попри постанову на військовий облік та проходження медкомісій забирати до російського війська молодь навесні 2023 року нібито не будуть. А коли будуть, не уточнюють, однак до військкомату все одно доведеться іти. То що ж насправді означають оці от укази про призов, зокрема, на тимчасово окупованих наших територіях Донбасу? І поговоримо далі з Олександром Демченком, як я вже анонсувала, журналіст «Донбас Реалії» приєднується до нас в ефірі. Пане Олександре, я вас вітаю, доброго дня. Вітаю, доброго дня. Ну, ми фактично ж розуміємо, що можна поставити знак дорівнює між указами про призов і примусовою мобілізацією до лав окупаційної армії на тимчасово окупованих територіях.
Ну, дивіться, справа в тому, що на відміну від мобілізації, яка тривала на окупованих територіях 2021 року, тут мова йде про ті так звані укази очільників оцих окупаційних адміністрацій в Донецьких і Луганських областях про проведення призову на строкову службу саме за російським законодавством. Тобто, грубо кажучи, Росія, Кремль, анексувавши території, захоплені України, вводить там призов регулярний до лав Збройних сил Російської Федерації, як це відбувається по всій території Росії. Ми знаємо, що ще на початку цього року перші і другі армійські корпуси так званих ДНР були формально включені в склад Збройних сил Російської Федерації, бо навіть більше, вже в лютому цього року почала з'являтися інформація про направлення в ці армійські корпуси так званих ЛДНР мобілізованих звичайних російських солдатів, які дуже скаржилися на те, що їх передають під підпорядкування командирів так званих цих угруповань підконтрольних Росії на Донбасі. Тепер же ми бачимо, що цей процес злиття, чи я не знаю, входження цього військового потенціалу окупованих територій, він продовжується ще таким чином. Кремль розглядає жителів Донбасу, в тому числі всіх, кому там виповнилося тільки 18 років, а враховуючи те, що на облік вони ставлять хлопців, які менше, там, які навчаються ще в школах, тобто вони розглядають всіх людей на окупованих територіях як свій мобілізаційний потенціал і не втрачають можливості на цих прикладах його використати. Я тут не хочу там вангувати, забігати наперед, але мені здається, що якщо будуть окуповані ще частини там Херсонської та Запорізької області до часу початку осіннього призиву в Росії, то можна очікувати подібних рішень і на цих територіях майбутнього. Якщо ми говоримо зараз про Донбас, то як багато людей ще залишаються на окупованих територіях, які потенційно підпадають під мобілізацію? І чи можемо ми хоч якось судити, от яку кількість, власне, окупанти планують залучити до лав своєї армії? Ну, дивіться, ми сказати об'єктивно якоїсь інформації не можемо. Я вам от наведу приклади того, що відбувалося з примусовою мобілізацією, про яку ви вже говорили, яка триває з кінця 2021 року. Справа в тому, що мені здається, у самих окупаційних керівництва окупаційними територіями немає достовірної інформації про кількість людей, взагалі населення, яке там знаходиться, і кількість людей, які можуть підпасти чи під мобілізацію, чи під цей примусовий призов. Справа в тому, що за час після 24 лютого 2022 року ми знаємо, що були захоплені росіянами і багато територій, які до цього були не окуповані, вільні люди. Там, які перебували, виїжджали і продовжують виїжджати з території, які були окуповані до цього, причому виїжджають не завжди, скажімо так, в лапках легальний спосіб, легальний я маю на увазі з точки зору цих окупаційних адміністрацій російської влади, там тікають від мобілізації, від цього самого призову, просто намагаються виїхати з цієї території, на якій небезпечно, максимально небезпечно жити, і взагалі не хочуть там залишатися під окупаційною владою. Тобто мені здається, що тут навіть у керівників цих територій немає повної інформації про те, скільки вони можуть призвати до своїх лав чоловіків. І справа в тому, що, мені здається, це ведення цього обліку військовозобов'язаних, це якраз одна з можливостей для них хоча б трошки з'ясувати, на кого вони з точки зору, знову ж таки, як я казав, це вислів мобілізаційного потенціалу території, на кого вони можуть розраховувати.
А ті жителі окупованих територій, які не отримали російський паспорт, чи будуть їх так само намагатися призвати в ході цієї весняної кампанії? От дивіться, це дуже хороше питання. З тих пір, як прийшла інформація спочатку з окупованої частини Луганської області, а потім з окупованої частини Донецької області про видання так званих цих указів про призов, це перше питання, яке виникнуло у всіх, хто займається темою та цікавиться цим. Ми знаємо, що окупанти зараз активно, максимально активно і швидко намагаються паспортизувати якомога більшу кількість населення. І очевидно, що за російським законодавством, за яким проводиться цей призов, призивають до лав Збройних сил чоловіків, громадян Російської Федерації, тобто тих, хто має російський паспорт. І сказати, що вони будуть зараз робити з тими, хто не отримав російський паспорт, так, залишається з українським паспортом, не хоче чи не встиг отримати, залежно там, від мотивації, можливостей і так далі, складно. Мені здається, зараз російська влада сама продумує варіанти дій з цього приводу і буде ухвалювати якісь рішення. Мені здається, це ще один такий елемент дискримінації, буде виглядати як елемент дискримінації людей, які залишаються там і не отримали російські паспорти, і для тих такою негативною мотивацією для тих, хто збирається залишатися на окупованих територіях, ще раз подумати, чи не отримати російський паспорт для того, щоб бути, ну, як би сказати, повноцінним членом суспільства, так? Тому що ми бачимо, як це зараз відбувається в Росії, де вони оці мобілізаційні заходи з електронними повістками проводять так, що людина, яка, наприклад, не отримала повістку, не з'явилася за нею там в призовний пункт і там не відмітилася, втрачає можливість там якихось фінансових виплат соціальних, отримання кредитів, виїзду і так далі, і тому подібне. Тобто, грубо кажучи, тут можна собі провести такі ж самі паралелі з територією Російської Федерації. На окупованих територіях створюється така система, якій, якщо ти не отримав російський паспорт або не став на облік та військовий, або там не призвався до лав Збройних сил Російської Федерації, то жити там не можеш повноцінним життям, якщо й можна його так назвати, на окупованих територіях. Ну, на сам кінець хочу вас питати, як можна уникнути мобілізації чи то призову тим людям, які залишаються на окупованих територіях, і який має бути, ну, правильний, скажімо так, алгоритм дій у випадку, якщо все ж таки мобілізували до окупаційної армії? Ну, якщо говорити про те, як уникнути, тут треба знову ж таки виходити з того, що я казав, що, скоріш за все, у самих окупаційних адміністрацій немає повноцінних баз даних, реєстрів, які б могли, які включені всі, хто там проживають. І мені здається, це на прикладі, знову ж таки, примусової мобілізації єдиний вихід тут або максимально намагатися уникнути контакту з цими окупаційними, скажімо так, назвімо їх так, військкоматами, так, чи призовними пунктами, а два, ну, виїжджати звідти, тому що, мені здається, якщо буде тривати ще деякий час окупація цих територій, то російська влада максимально всі людські ресурси, вибачте за такий цинічний вислів, буде намагатися звідти витягнути на свої потреби і на забезпечення гарматним м'ясом своєї військової агресії. Почули вас, пане Олександре. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був журналіст «Донбас Реалії» Олександр Демченко. Ну і на сам кінець розповім вам про те, що дійсно Росія несе шалені втрати в ході цієї війни, і через ці шалені втрати навіть вже скасувала акцію свою, так званий «Безсмертний полк». Зокрема, про це стверджує розвідка Британії, що у такий спосіб там намагаються уникнути того, що доведеться показати масштаб втрат в ході російсько-української війни. Отже, як стверджують в Британії, Британській розвідці, російська влада скасувала акцію «Безсмертний полк» швидше за все, аби не підкреслювати масштаб своїх втрат у війні проти України. Згідно з останнім оглядом британської розвідки, Росія намагається зберегти послідовність основного наративу, який вона використовує для виправдання війни в Україні, мовляв, що її вторгнення є аналогом радянського досвіду Другої світової війни.
В середині квітня цього року російські державні ЗМІ пропагандистські оголосили про скасування цьогорічної акції «Безсмертний полк» нібито з міркувань безпеки. А насправді, як вважають в британському Міноборони, влада швидше за все була стурбована тим, що учасники ходи підкреслили б масштаб нещодавніх російських втрат. Ну і, власне, скасування акції «Безсмертний полк» сталося після того, як ватажок вагнерівців Пригожин публічно поставив під сумнів, чи є в Україні взагалі нацисти, що суперечить російському виправданню війни. Ну і, як констатує британська розвідка, російська влада продовжує спроби об'єднати російську громадськість навколо от поляризації міфів про 40-ві роки. Крім того, державне тамтешнє агентство теж пропагандує Дицькі РІА Новості повідомило про нібито, цитую, унікальні документи із архівів ФСБ, які свідчать про причетність нацистів до вбивства 22 тисяч польських громадян під час Катинського розстрілу у 1940 році. Ну, а насправді, нагадують в британській розвідці, відповідальність за це несе попередник ФСБ НКВС. У 2010 році Державна Дума Росії офіційно засудила Сталіна за наказ про вбивства, йдеться в британському зведенні. Ну, так от в ході останнього свого огляду там пройшлися по таких наративах, якими зараз оперує російська пропаганда. Друзі, на цьому будемо перерватися на нетривалу паузу, але ви не перемикайтесь, тому що після цього одразу повертаємося до нашого ефіру. І далі до нас долучиться публіцист із Вашингтона Андрій П'янтковський. Будемо аналізувати, зокрема, і останні заяви в ході Рамштайну. Ну і крім того, поговоримо так само про такі високі візити, які відбувалися напередодні підготовки до нашого контрнаступу. Тому як на це все, звісно, реагує і Кремль. Так що буде цікаво, тож не перемикайтесь і залишайтесь разом із 24-м.